Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про спортивну робототехніку, можливості розвитку гуртом для юних винахідників у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця школи з робототехніки та програмування гуртом Тетяна Ковальова. Добрий день. Учасник гуртку з робототехніки гуртом 12 років Яким Шевченко. Учасниця гуртку з робототехніки гуртом 9 років Альона Сонцева. Вітаю вас. Добрий день. Пані Тетяно, розкажіть про сам цей осередок гуртом, чому та з якою метою вирішили відкривати саме такі курси робототехніки у Дніпрі? Взагалі робототехніка, вона не має обмежень за віком. І я обожнюю конструювати, моделювати. Потім це вже, коли зрозуміла, що це все можна ще запрограмувати, я почала для себе цю ідею розвивати. Також зрозуміла наступне, що робототехнікою може займатися будь-хто. Це дитина і немає обмежень за віком. А ще це все привабило моїх особистих дітей, у мене двоє синів. І в 2016 році з'явилися гуртом з робототехніки. І зараз, попри всі перешкоди, ми існуємо і беремо активну участь у змаганнях і конкурсах. Ви сказали, немає обмежень за віком. Я дивлюсь, що і за гендером також немає обмежень, тому що як дівчатка цікавляться цим, так і хлопчики цікавляться. Так, і дівчат, до речі, у нас за статистикою десь відсотків 30, і вони так хорошенько наступають на п'ятки нашим хлопчикам, бо дуже такі, знаєте, уважніші. Так, є таке. Пані Тетяно, ну дуже хочеться дізнатись, як діти створюють власного робота для змагань, щоб виконати певні завдання. Наскільки це складно, наскільки це реально, як вони хватаються за цю роботу? Взагалі, коли приходить ідея взяти участь у змаганнях, ми, по-перше, всі разом, до речі, це робимо, розуміємо кінцеву мету цього робота. Бо робот може виконувати будь-яку дію, наприклад, їзда по чорній лінії, або кегель-рінг, виштовхувати банки, або, наприклад, гра у футбол. Тобто ми граємо футбол роботом. І, звичайно, за успіхами дитини я приміряю ці технічні умови і взагалі, що маю у собі в гуртку, якби мої можливості. Також велику роль, не побоюся це зазначити, вимагає мої компетентні знання взагалі це робити. Учням потрібно для збірки робота, коли ми працюємо безпосередньо на підготовку до змагань, їх знання з інженерії. Тобто вони вже колись щось збирали і знають, як це збудувати, бо немає інструкції, щоб зробити щось те, що потрібно безпосередньо для змагань. Це робиться все авторське. А потім це все, звісно, обирається, яка трансмісія буде, скільки сенсорів будемо використовувати, як їх ми будемо задіювати, це включається вже алгоритмічне програмування. І ці всі навички у дітей є, і ми просто їх використовуємо. А діти вам дають якісь підказки, щось побажання якісь у них, можливо, власні щодо вибудовки там програмування того чи іншого робота, чи ви навпаки їх направляєте? От є тільки така схема і за неї лише працюємо. Це така синергія, розумієте, що можна, ну, головне – мій поштовх. Так, факт є. І дійсно, тренер, від нього багато що залежить. Він робить перший крок. Але моя задача потім до них прислухатися, що я теж і вчуся далі це робити, і я думаю, що я вже це і вмію робити, бо я дійсно знаю, що діти, коли щось мені пропонують, я обов'язково за це чіпляюся, і ми разом це розвиваємо. Наприклад, ось цей робіт був створений безпосередньо учнем Грівою Олександром, який запропонував зробити виштовхальний автоматичний елемент для м'яча. Я до цього, наприклад, не додумалася, бо він обожнює футбол і у нього це якось в голові склалося. Логічно склалось так. Як ви формуєте команди від гуртом для участі у конкурсах? Ми знаємо, що конкурси проводяться регулярно, є переможці. Є таке, але в першу чергу все залежить від дітей. Це суто їх бажання і можливість батьків виділити той час, який нам потрібен на підготовку. А потім, за рахунок того, що під час навчального процесу вже діти обізнані, вони з самого простого складають роботів, вони знають, як їх програмувати, по суті, я просто обираю дитину відповідно до технічних умов. І все. І головне бажання. Так.
Альона, розкажи, будь ласка, про своє бажання, як ти прийшла взагалі в робототехніку, де ти її знайшла і що тебе там заінтересувало в ній? Ну, спочатку на День інституції Несфера проводила такі як майстер-класи по робототехніці, що нам лекції могли розповідати, та збирали ракети. Ти це побачила і що тебе саме зацікавило? Мене зацікавило тим, що спочатку ми там не програмували, але механізми дуже, їх так цікаво збирати з цим набором, що... Вирішила, чому б не спробувати, так? Так. Так. І скільки ти вже займаєшся цим? Я займаюся робототехнікою вже 3 місяці. Є вже успіхи якісь певні, так? Так, вже була на змаганнях. Є перемоги. Пані Тетяно, розкажіть про перемоги. Так, Альона є одним із учасників 6 дітей в номінації «Робовік». Буквально ось недавно був такий захід, технологічна реконструкція місця, і їх команда зробила робота найшвидше, зробила його, запрограмувала найшвидше, запротестувала і найкраще відкатала. А команда була в тій же віковій категорії, як Альона? Ні, діти були різні, від 9 до 12 років. Але так злагоджено спрацювали, що перемогли всі. Діти. Я була в шоці, наскільки їм було важко спочатку все в ком'юніті зібратися, але вони змогли. Так. Як ти прийшов до робототехніки, скільки вже займаєшся, які здобутки маєш? Я побачив у перший раз об'яву і вирішив спробувати. Мені це дуже сподобалося, я вже займаюся більше року робототехнікою. Я їздив на змагання, достатньо багато змагань. Я перемагав. Перемагав у чому? Розкажи, що ти зробив, щоб перемогти? Недавно було змагання, де ми грали у футбол роботами, і я зі своєю командою зайняв 2-е місце. Клас. Складно було? Так, да, бо були роботи не тільки такого виду, як цей, а були і інші, з іншого конструктору, з іншим програмуванням, і було дуже складно. Ми знаємо, що гуртом збирають різні механізми і програмують роботів. Як це відбувається? Яким? Розкажи, що там такого відбувається в цій роботі? Ми спочатку з конструктора складаємо роботів. Взагалі це найчастіше ми робимо за інструкцією, а потім програмуємо. Програмуємо це найчастіше самі, без інструкції. Ви вже знаєте, як це робити, так? Да. Так. Альоночка, розкажи, будь ласка, що більше подобається, збирати механізми чи програмувати? Найбільше сподобається, вже програмувати, але спробувати зібрати якийсь свій механізм теж цікаво, дуже, коли ти без інструкції просто додаєш деталі, це дуже... А які ти вже збирала механізми, розкажи? Наприклад, ось цей механізм, зараз ми... в нас була місія, яку вже розповіли, рятування міста. Це дерево, він підіймає дерево, щоб машина, які відвозять ліки, могла проїхати. Угу. Ще було кам'ї, ще програмували лабіринт, коли могли, не тільки такі ж роботи, а були ще і інші, які збирали з лего там чи чогось. Альоночка, скажи, якщо ми такого робота зробимо, але в рази більше, як це може допомогти Україні, в Україні зараз? Він може допомогти тим, що буде допомогти більш... Оперативно і вирішувати якісь складні ситуації на тих же самих дорогах, так, доставляти ліки, так? Не він достає. Не він, не цей саме механізм, але так? Але є 3, які, один кам'ї штовхає, один так. Дерево піднімає, а інший ліки відвозить.
Покажи, будь ласка, продемонструй ще раз, що цей робот вміє робити і як ти це робиш. Поясни, як він починає рухатись. Ну, зараз він, в нього працює ковш, який може підняти дерево, якщо воно, наприклад, ось тут так стоїть, і він його підіймає. Ти десь це натискаєш? На чому ти? Як він виконує ці команди? Чи він просто тебе слухається? Це записано на планшеті. Спочатку, наприклад, насправді, якщо їхати вперед, там повернути праворуч на скільки-то градусів, то це доволі легко робити. Головне в цьому роботі – це ковш, який підіймає дерева. Угу. Яким? Що в тебе в роботі? Які механізми існують і як їх будувати? У моєму роботі є механізм, який завжди відштовхує м'яч. Покажи. Включи програму. Це записано на програмі, і він це робить завжди без пульта. Цей тобто робот... по кнопочці, так? Ні, він відштовхує м'яч завжди, без кнопки. Без кнопки. Цей робот участвував у змаганні з футболу, і я на ньому їздив і зайняв на ньому друге місце. Він може безперервно працювати, так? Да. Поки... Ще ця прототип, пам'ятаєш, ми його розібрали потім. Кегель-рінг був спочатку. Да. Розкажи про кегель-рінг. Було на тому ж самому місці, було ще змагання кегель-рінг, і у нас було три роботи, але вони не працювали. І коли почалася тривога, то я з Тетяною запрограмував їх, ці три робота, бо вони погано роботали. І ми зайняли два перших місця за це так склалося, під час повітряної тривоги. Так склалося, що у нас в гуртку можливість тестування роботів було на білому полі, а там під час змагань було навпаки чорне поле з білою окантовкою. І нам прийшлося наізнанку перевертати програму. І так склалася доля, що була повітряна тривога, і ми під час цих 40 хвилин, яким все перепрошив, перетестували, і ми вже думали все, нічого не вийде. Але зайняли перше місце. Перше-друге місце. Якби цього не зробили, то навряд чи так би так. Вам це вдалося. Бо у нас роботи не роботили тоді. Угу. Альонка, розкажи, будь ласка, тобі простіше працювати в команді чи самій? Насправді... краще в команді, бо, наприклад, хтось, якщо збирати, то краще в команді, бо хтось подає деталі, хтось збирає. Перевіряємо, чи правильно, неправильно. Хтось може подумати, що правильно, а хтось ні. А от у програмуванні, якщо ми збираємо без інструкції, в нас можуть бути різні... ідеї, і тому краще, я думаю, що краще збирати вдвох, щоб якось щось спробувати зібрати ці ідеї разом. Так. Я хотів додати щось, розкажи. Ну, мені більше подобається самостійно програмувати, але у команді теж дуже цікаво, це весело і простіше у команді працювати. А яким ти бачиш взагалі майбутнє от робототехніки, от саме те, чим ти займаєшся? Надалі ти будеш цим займатися? І до чого ти хочеш, яких висот можливо досягти в цьому направленні? Так, я хочу і далі займатися робототехнікою, я хочу далі пов'язати з цим своє життя, я хочу в інститут поступити у цьому направленні. Направлення, так. Супер. Так. Такі мотиваційні, так, у дітки у вас. Пані Тетяно. Більше побачила в своїх підопічних. Розкрили сьогодні, так. Пані Тетяно, чому для осередку гуртом важливо брати участь у різноманітних конкурсах і змаганнях? Взагалі будь-які конкурси – це виклик. І це не тільки заради перемоги, це заради драйву. А ось, я хочу сказати, що... ти якби вже щось те, що маєш, ти просто докручуєш до певного його максимального обмеження. І
коли ти бачиш результат, є насолода, мотивація рушити далі. Для дітей це такий досвід стресостійкості, це досвід лідерства. Для мене, як для тренерів, ну, в моїй команді декілька викладачів, ми себе мотивуємо навчатися далі, ми не зупиняємося на досягнутому. Також хочу сказати, що за допомогою взагалі цих всіх заходів я більше бачу своїх учнів. Ми пройшли через вогонь і воду, так, і ми реально як родина. І коли це все відбувається, нам, викладачам, легше проводити навчальний процес. Цей мостик передачі інформації, він налаштований, вони нас чують, впитують інформацію дуже так класно, і у нас ще кращі результати. Ми впевнені, що глядачі, які нас дивляться, зацікавились, як же йде долучитись до цього навчання і досягти таких же успіхів, як от наші гості юні. Запрошую всіх дітей від 6 до 16 років до нас, до школи гуртом, на курси з робототехніки та програмування. Значить, у нас так виходить, що курси розраховані повністю під різні категорії вікові, тому не можна, як я зазначала, думати, що я або замалий, або навпаки вже переріс. Немає такого. Також помітили те, що наші викладачі, особливо у мене так вже було на практиці, що діти, які до нас приходять, ми даємо базу, і вони потім йдуть дійсно на кібербезпеку, на інженерні технології. Тобто я можу сміливо заявити, що ми спонукаємо виховання майбутніх спеціалістів інженерії. От. І діти – це наше ІТ майбутнє. Приходьте так. На робототехніку. В школі інженерію не викладають в такому віці, так, Альонка? Немає такого у вас предмета, чи є? Немає. Який мав тебе? Немає. Дуже шкода, що немає. І навіть та програма з інформатики, яка є на папері, не завжди відповідає дійсності. Шкода, чому я дуже сильно засмучуюсь, і що я хочу, завжди прагну, це залучати гуртом в будь-який соціально орієнтований проєкт, заходи. Я завжди відкрита для будь-яких колаборацій, тому, будь ласка, можна нас знайти у будь-яких соцмережах. Достатньо вписати в пошукову строку браузера хештег «Хаб гуртом» або просто ввести в пошук «Школа з робототехніки гуртом» і обирайте будь-яку соцмережу, яка вам підходить. Так. Знаходьте нас і зв'язуйтеся. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про спортивну робототехніку, можливості розвитку гуртом для юних винахідників у Дніпрі. В гостях нашої студії були керівниця школи з робототехніки та програмування гуртом Тетяна Ковальова, учасник гуртку з робототехніки гуртом Яким Шевченко, учасниця гуртку з робототехніки гуртом Альона Сонцева. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.